Сережке покажу. Готовиться. Тут зараз ліво буде один костел Петра і Павла. У нас тут подій уже виконує функції гіда і каже, що зліво буде костел. Святого Юра і Петра сміються вони. От. Але я сиджу не зліва, я сиджу справа, тому буду показувати вам те, що є справа. Так. Вон будують, дивіться, крани стоять. Так. Як ми вступимо в Євросоюз, нас так будуть будувати, що тут буде торгувати. Нас зразу стільки бабла підемо. Нас будуть так будувати. От кого сама херня у нас і зараз будують дуже гарно в Києві. Будівництво було на такому темпі високому, стільки новострою. І навіть не тільки в Києві, а й в Чернігові я нещодавно була, друзі, і я вам записувала, показувала. От. А тепер у нас це все бомблять. Так що, отакі паралелі, такі порівняння.